Кремль прийняв представників Хамасу у Москві, очолив делегацію Абу Марзук, а переговори з ним вів заступник Міністерства закордонних справ та спецпредставник президента Росії Михайло Богданов. Візит не був анонсований і став несподіваним. У МЗС Росії заявили, що відбулися контакти у продовженні російської лінії на негайне звільнення іноземних заручників, які перебувають у полоні у секторі Газа. Абу Марзук заявив, що Хамас відноситься до запиту Москви щодо заручників росіян позитивніше і уважніше, ніж до інших громадян. الإسرائيليون في مجملهم يحملون جنسيات مختلفة منهم الروسي ومنهم الأمريكي ومنهم الفرنسي ومنهم الصيني ومنهم الإسباني ومنهم الإيطالي ونحن تقدم إلينا عدد كبير من الدول تطلب يعني الإطلاق أو الإفراج عن رعاياهم المحتجزين في قطاع غزة ومن ضمنهم أيضا الأصدقاء الروس ونحن ننظر إلى طلباتهم بشكل أكثر إيجابية مراعاة لطبيعة العلاقات مع روسيا. До слова, Абу Марзук – це 72-річний високопоставлений представник руху Хамас, якого ще у 95-му році Міністерство фінансів США внесло до списку особливих терористів, де він перебуває і донині. А у Росії з візитом їх радісно вітали. В інтерпретації Хамасу Абу Марзук обговорював у Москві агресію проти Гази, наполягаючи на праві опиратися сіоністській окупації всіма доступними засобами. Також він додав, що Хамас готовий звільнити всіх захоплених цивільних, але нібито ізраїльські удари не дозволяють це зробити. Своєю чергою Ізраїль розкритикував Москву за те, що вона прийняла делегацію Хамас через день після того, як Росія наклала вето на резолюції Ради безпеки ООН, яка засуджує Хамас за напад 7 жовтня. Представник МЗС Ізраїлю Ліор Хаят написав, що Ізраїль засуджує запрошення вищих посадових осіб Хамас до Москви, яке є актом підтримки тероризму та узаконює звірства терористів, і закликає російський уряд негайно вигнати Хамас. Він назвав Хамас терористичною організацією, яка ще гірше, ніж ІДІЛ. Додав, що вони відповідальні за викрадення понад 220 ізраїльтян, включно з немовлятами, дітьми, жінками та людьми похилого віку. Я ж нагадаю, що на відміну від інших країн, зокрема Великої Британії, Росія не визнавала Хамас терористичною організацією. Статус терористичної та забороненої організації має Талібан, однак і це не заважало частим візитам талібів до Москви. Останній візит Хамас відбувся у березні 2023 року. Тоді з делегацією зустрічався той самий заступник міністра Богданов.